У Києві затримали серійних розбійників. Столичні правоохоронці вийшли на слід злочинного тріо, яке за кілька місяців обікрало майже з десяток квартир. Чоловіки вже неодноразово мали проблеми із законом. До складу бандитської групи входили двоє одеситів, які були виконавцями, били потерпілих і робили усю брудну роботу, як то кажуть, та тернополянин, їх організатор та мозковий центр. Саме він генерував нові ідеї проникнення до помешкань жертв. Злочинці завжди діяли за однією схемою. Як правило, у вечірній час під різними приводами один із чоловіків приходив до квартири майбутнього потерпілого, роздивлявся помешкання, після чого уходив. Ватажок угруповання щоразу вигадував якусь історію. Називався працівником комунальних служб, ремонтником, сусідом. Останнього разу знайшов оголошення в інтернеті про заміну вікон. Зателефонував за вказаним номером та домовився про зустріч з клієнтом. Звісно, ця зустріч була в квартирі майбутньої жертви. Зловмисник оглядав помешкання і далі діяв за чіткою схемою. Я вийшов з квартири, потім знову позвонив двері, взагалі я забув на телефон свій мобільний. Він відкрив мені двері, зараз пустив мене. Повертався до приміщення чоловік вже не один. І далі за справу бралися його поплічники. Вони зв'язували людей, били, іноді навіть катували. Забирали усі цінні речі, гроші і вшивалися. Взяв ніж і порізав потерпілого оце. А для чого, яка це мета була для порізу? Щоб він сказав, де лежать гроші. Затримали бандитів в квартирі, яку вони винаймали. Там була й купа доказів. Мобільні телефони, прикраси та інше награбоване добро. Наразі усі троє в столичному СІЗО. Триває розслідування. Правоохоронці розшукують інших ймовірних жертв злочинців. Тим часом у міліції нагадують, що попереду різдвяно-новорічні свята, які приносять не тільки приємні моменти. Адже, як свідчить статистика, доки українці відпочивають за міських будиночках, за кордоном або ж просто їздять на свята в гості до родичів та друзів, домушники не відпочивають. Кількість крадіжок саме в святковий період зростає в рази. Чужих людей в квартиру не пускати, тому що під видом там сантехніків, там електриків і прочих там служб можуть питатися проникнути в квартиру, щоб ізучити. У мене хороші сусіди, які рядом і завжди вдома, тому я думаю, що вони би присмотрели за моєю квартирою. Ми поставили сигналізацію ГСО. Желательно в контактах, в соцсетях не викладати, не хвастатися, на куди ви, наскільки ви виїжджаєте. Максимум це повинні знати мама, папа, ви, діти, там, ваші близькі родственники. Важливо, щоб злодії не знали, коли вас немає вдома і які цінності маєте у своєму помешканні. У більшості випадків крадій не проникне у квартиру, коли не буде переконаний, що господарі залишили її на тривалий час. Коли їдете у відпустку, не розповідайте про свої плани всім навколо, радять у міліції. Лише обмежене коло людей повинно знати, на який час ви залишаєте помешкання. На сьогодні технічне оснащення Державної служби охорони дозволяє розгорнути систему сигналізації протягом 2 годин і встановити її на той період, коли господарі квартири будуть відсутні в місті. Чи то на місяць, чи то на декілька тижнів. У Державній службі охорони кажуть, зловмисники різні. Одні полюють на дорогі помешкання, інші обкрадають квартири пенсіонерів. Проте подбати про безпеку свого житла варто всім.